Це будинок родини Демченко, яка мешкає у Степногірську. В ньому не лишилося жодного вцілілого вікна. А після останнього обстрілу – побитий дах. Сімейство розповідає, останній раз на їхню вулицю росіяни поцілили тричі. Непонятно, з чого сюди стріляли, якщо б я в цьому розбирався. Буває, що взагалі спокійно, а коли буває таке, як сьогодні, скільки, з пол седьмого тут почало так літати, свистіло, що ну, страшно було. Ну, а потім якось вже підзатихло. Уже привикли к этому всему. Ну, это уже если на крайний случай, если что, уже будет так, ну, понимаете, что сильно, тогда да уже. А так, ну, и то детей. Я, допустим, ну, пока никуда не собираюсь. Многие тут пооставались, никто, ну, хозяйство в людей есть, коров держат, свиней держат, огороды, никто, ну, пока никто никуда не собирается. Стекло полетело. Это просто шоу пленка были прибиты и на скотче. А так оно было внутрь все повлекло. Попри обстріли, родина Демченко займається господарством і засаджує город. Картошка, лук, кабачки, кавуни, дині. Ну, вже видно, що вже картошка підходила, кукурузу сіяли. Тому що для хозяйства треба все. Ну і самим якось треба теж. Вже швидше б їх відсюди вигнали, цих фашистів, блин. Віталій та Любов виховують двох діток. Кажуть, вчитися вдається, коли є зв'язок. Поки електроенергія зараз в останнє час нормальна, а воду нам привозять водоканал. Тут нас недалеко родні. Побиті будинки і далі по вулиці. Тут залишилося 5 мешканців. Інші приїжджають періодично, каже Віталій. Не виїжджає селище і родина Кухаренко. Пані Тетяна з донькою Катериною кажуть, думали про евакуацію, але поки не наважилися. Коли чують сильні вибухи, ховаються у підвалі. Коли потужні вибухи і свистить у небі, то так, страшно. Коли сама – страшно. А так, коли з кимось – не так вже страшно. Ну, якось, коли тут знаходишся, ну, якби, впевненіше себе відчуваєш, бо ти вдома. А коли поїдеш в інше місце, то ну, дуже переживаєш за тих, хто залишився, бо ти не з ними разом це розділяєш. Якщо дуже щось почнеться вже таке, то, звісно, зразу виїжджать. Якби сумки зібрані, документи зібрані, щоб так сісти і виїхати. Ну, є людина, яка одразу приїде і бігом вивезе. Все. Якби з цим питань нема. Тетяна каже, попри напружену ситуацію, планує засаджувати город і збирати врожай. Не садимо. Скультивували, йшли дощі. Не посадили. Зараз, ось сьогодні, завтра, должен трактор приїхати, знову ж культивувати, тоді вже садить, якщо дощів не буде. Маргарита Галіч, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.